Перший загін добровольців штурмової бригади «Лють» із Волині поїхав на бойове злагодження. Протягом кількох місяців бійці посилено готувалися, опановували все – від основ медицини до стрільби з міномета та володіння іншими видами озброєнь. Серед штурмовиків є і досвідчені бойові офіцери, і навіть люди без досвіду. Тому декого з них довелося навчати фактично з нуля. Як збиралися нацгвардійці на бойове злагодження і хто їх проводжав? Дивіться далі. Максимові 18. Він наймолодший боєць у Волинській роті штурмової бригади «Лють». Служитиме медиком. Я чекав цього медку, мені 18, для того, щоб прийти туди і допомогти хлопцям побороти ту всю нечисть. Медик, поклик серця. В країні війна, сидіти вдома не сильно хочеться. Хочеться допомагати хлопцям там. Хлопця проводжає кохана дівчина Софія. Що, єдине, що сказалося, важко. А так, я вірю, що повернеться і все. Серед поліцейських, які долучилися до підрозділу «Лють», багато з досвідчених правоохоронців. Ці чоловіки побували у найгарячіших точках. Частина бійців – колишні спецпризначенці роти «Світязь», які вирішили перейти до нового штурмового підрозділу. А служба почалася ще в 2014 році з Вуглегірська. І так воно продовжує до цих пір. А зараз які завдання керівництво буде ставити? Ті завдання буде виконувати. В окремій резерв пройдемо злагодження. Сім'ї треба захищати. У мене вдома син. Йому буде через 6 днів, 6 років. Раді них ми живемо, раді них ми стараємося, нашу батьківщину потрібно захищати, щоб наші діти, щоб це не передати нашим дітям, щоб ми закінчили раз і назавжди. Бойового офіцера Юрія Столярчука проводжає дружина Дарина з дітьми. Не будеш слухати? А що ти будеш постати робити сьогодні? Це в нас вже не перший раз, це вже третій раз. У нас два рази в 2014 році чоловік їздив. Так, звикла. Звикла, підтримую і горжуся. Юрій – один із керівників підрозділу штурмовиків. Каже, у Волинській роті всі бійці добре навчені та мотивовані. Всі йдуть за перемогою, всі йдуть перемагати. Ми не прощаємося, ми їдемо працювати трошки на іншій території, але ми і повернемося, це обов'язково. Скільки поліцейських штурмової бригади їдуть на бойове злагодження, не кажуть. Головне, усі вони усвідомлюють, навіщо прийшли в Лють. Це має бути кулак. Якщо люди будуть згуртовані як кулак, тоді удар буде сильний. Тобто від кожної людини буде залежати від її вмінь, від її навчання, від її властивостей, можливостей, буде вже вирішуватися питання взводу. Усі бійці Волинської роти штурмової бригади «Лють» разом з іншими підрозділами продовжать підготовку в регіонах, що ближче до лінії фронту. А коли буде наказ, виконуватимуть завдання з деокупації і зачистки звільнених від росіян українських територій. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».